Дніпропетровщина отримала 8 тисяч експрес-тестів на коронавірус. Поставка прилетіла із Китаю. Окрім того, Дніпропетровщина отримала понад 5 тисяч масок і 200 респіраторів для медиків. Окрім швидких тестів, область має тепер і тест системи для ПЛР-аналізу – полімеразно-ланцюгової реакції. Зверніть увагу на цю абревіатуру, тепер ми її будемо вживати і чути все частіше. Такі тест-системи дають більш точний результат. Із столиці до Дніпра медичні засоби допомогли транспортувати поліція і Нацгвардія. Ми будемо їх розповсюджувати по нашим двом госпітальним базам у Дніпрі і Кривому Розі. І це значить, що всі наші 34 медичні бригади, які спеціально виїжджають на підозри на коронавірус, вже забезпечені всіма необхідними засобами індивідуального захисту. Як повідомили фахівці, експрес-тести поки що не застосовують, лікарі відпрацьовують інструкції. Усіх наразі тестують звичним лабораторним способом. Про 97 випадків зараження коронавірусом повідомив Віктор Ляшко, головний санітарний лікар України. Це дані станом на 13-ту годину 24 березня. Два випадки на Дніпропетровщині. Одна людина одужала, троє померли через ускладнення. Ще 13 нових випадків зафіксували у Чернівецькій області. Захворіли ті, хто контактував із зараженими раніше. У Дніпрі ж за минулу добу із ознаками гострих респіраторних захворювань по допомогу звернулися 684 людини. Відмічаємо позитивну динаміку, тобто ми відмічаємо зменшення кількості грипу і грипоподібних захворювань серед населення України. Тому це може опосередковано свідчити, що карантинні заходи будуть давати свій позитивний ефект. І відсутність стрімкої динаміки розвитку і поширення коронавірусної хвороби на території України – це, знову ж таки, один із моментів заходів, превентивних заходів. І окрім того, Віктор Ляшко вкотре закликав носити захисні медичні маски. Додав, що такі вже є в аптеках. Ми зателефонували вибірково у 5 аптек міста, в усіх отримали відповідь – медичних масок у продажі не мають. Замовлення зробили, проте коли прийде поставка, точно сказати не змогли.